Верес у Києві налаштовується на двічі перенесену гру із Оболоньо. До поєдинку народна команда підходить в не найкращій формі. За три останні матчі команда двічі програла і один раз зіграла в нічию. Попри достроковий вихід в УПЛ, шаленої радості немає. Команда хоче вирішувати завдання у власних матчах. Немчинина. Номер 77-й Микита Полюляк, 21-й Сергій Панасенко. Верес агресивно розпочав поєдинок та заробив небезпечний штрафний. Після невеликої наради пробивати довірили Роману Гончаренку. Захисник пробив точно, але голкіпер у тандемі із перекладиною впорався з ударом. Після невеликої пристрілки Верес відкрив рахунок. Геннадій Пасіч, обігравшись із Сергійчуком, забиває у звичному стилі. Це його 7-й гол у цьому чемпіонаті. Після забитого стартова напруга спала. Наприкінці першого тайму Верес більше захищався, але до ударів по воротам Богдана Когута справа не доходила. На старті другого тайму Богдан Когут рятує рівнян у ближньому бою. Верес відповів небезпечним, але неточним ударом від Роберта Гегедоша. На 61-й хвилині знову дива реакції демонструє Богдан Когут. Втім, такий перебіг гри не влаштовує ні фанів, ні тренерський штаб. Вересу потрібен ще один гол. Дуже хороша комбінація пройшла, там Гена пройшов по лівому флангу, віддав дуже добре під себе, і мій візаві не встиг за мною, я підкався і забив гола. Верес забив тоді, коли це було найбільше потрібно. Після другого пропущеного атакувальний запал Оболоні розвіявся як дим від фанатської піротехніки. А от Верес міг забивати ще раз. Микола Гайдучик вивів Сергійчука один на один із голкіпером. Нападник рівнян майстерно переграв голкіпера, але не влучив по воротам. Пивовари не гребували з допомогою фолів зупиняти рівнян. Багато дісталося Геннадію Пасічу. Рівняни свого домоглися. 0-2. Верес перемагає. Відрив від найближчого переслідувача знову у 4 очки. Додому приїхав. Київ. Що, возили шампанське, возили, а коли треба не возили? Ні, ми ще нічого не поняли. Давайте президент, потім пропали. Ну що, тепер у нас 5 число, день Вереса в Рівному, будемо святкувати вихід у ПЛ, сподіваюся, золоті медалі. Тому вітаю всіх з перемогою. Водя,
Дякую, я вас просив, ви це зробили, ви зробили хороший результат, ви показали хорошу гру, тому молодці, чуть-чуть остався, поставити ще крапку, в цьому сезоні крапку. Давайте, 5 число, за сьогодні велике всім дякую і готуємося далі. 5 червня Верес грає у Млинові проти Краматорського «Авангарду». У випадку перемоги народна команда буде недосяжною для одеського чорноморця і завоює золоті медалі. Втім, це буде згодом. Зараз команда радіє перемозі, за якою вже встигли скучити.